На Рівненщині спалах кору занедужало 6 студентів Березнівського лісотехнічного коледжу. Загалом за минулий тиждень в області на кір захворіло 113 людей, переважно це діти. Найбільше випадків зафіксували в Рівненському районі та безпосередньо в самому обласному центрі. Нагадаю, від початку року до 18 квітня в Україні на кір захворіла майже 41 тисяча людей, з них 15 померли від ускладнень.